За задумом, ось ці дві будівлі мали стати корпусами другої поліклініки. Будувати їх почали ще в 90-х, проте, як це часто буває, через деякий час всі роботи припинили. А частими гостями закинутих будівель стали безхатьки. Шприци, порожні пляшки, бите скло, викинутий одяг. Зараз це місце нагадує більше сміттєзвалище, ніж майбутній медичний заклад. Вперше і востаннє відновити будівництво шестиповерхового приміщення спробували в 2004 році. Було проведено коригування проєктно-кошторисної документації і виділені кошти там в районі, по-моєму, якщо не помиляюсь, 5 мільйонів. Там зроблено по старому цьому проєкті, що був тоді, перегородки. Тобто без упорядження, без внутрішніх інженерних мереж, а чотириповерхова частина, на якій не виконувалися взагалі роботи ще от буквально там з 90-х років, вона так і залишилась. Через роки питання відновлення будівництва корпусів поліклініки знову підняли. Нагадали про занедбані будівлі громадські активісти депутатам Рівнеради. Такий об'єкт, як корпус поліклініки номер 2 міста, має обов'язково в цьому році отримати фінансування на добудову. Дуже велика завантаженість діючих приміщень, перевантажена, наприклад, відділення, яке працює з жінками, обслуговує тих хворих, які раніше зверталися до жіночої консультації. Проте сьогодні пріоритети дещо змінились. Медики вже не потребують двох будівель, цілком задовільняться і двома поверхами. Ми дали свої пропозиції про облаштування двох поверхів, що суттєво покращить і роботу працівників поліклініки. На цих поверхах, в залежності від робочої необхідності, розмістяться ті структури, які будуть надавати первинну медичну допомогу населенню. Наразі в управлінні капітального будівництва чекають грошей, аби змінити проєктну документацію шестиповерхового корпусу. Ми будемо добудовувати. Але і в цьому році, в тому числі, на цей рік закладені деякі кошти, але нам нема що спішити, бо він нам аж не приспічив. Ми будемо добудовувати в першу чергу корпус інший, чотириповерховий, де ми розмістимо управління соціального захисту. Проте, як запевняють чиновники, від добудови шестиповерхової будівлі у цьому році вони відмовлятись теж не збираються. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор та Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».